ефірі «Хроніка надзвичайних ситуацій». Програма про надзвичайні події, рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Вогонь на колесах. Вогнеборці приборкували займання вантажівок. Відвернули небезпеку. Піротехніки знешкодили понад 500 боєприпасів. Прості правила рятують життя. Сумчан навчали, як запобігти трагедіям на водоймах. Упродовж липня пожежно-рятувальні підрозділи Сумщини здійснили більше 200 оперативних виїздів. Під час ліквідації пожеж було врятовано понад 90 будівель, 10 одиниць техніки, загалом матеріальних цінностей на суму більше 12 мільйонів гривень. У Никонцях Сумського району вогонь охопив літню кухню, покрівлю господарчої споруди та встиг перекинутися на стіни іншого сараю. Ускладнювала ситуація щільна забудова. Виникла загроза для житлового будинку та інших споруд у домогосподарстві. Приборкували пожежу вогнеборці із Сум, яким довелося подолати відстань у 14 кілометрів. Силами 9 чоловік особового складу небезпеку вдалося відвернути та ліквідувати пожежу. На Роменщині вранці загорівся сарай у Миколаївці. На гасіння залучили рятувальників з райцентру та добровільні пожежні команди з Семенівки та Миколаївки. Спільними зусиллями вогнеборцям вдалося відвернути небезпеку від будинку та двох сараїв, розташованих поруч. Порушення при експлуатації побутового газового приладу, за попередніми висновками фахівців, спричинили пожежу в Шосткінському районі. У Собичеві загорілися житловий будинок та дровник. Приборкували вогонь рятувальники з райцентру, яким довелося долати відстань у 23 кілометри до місця пожежі. На вулиці Прикордонній обласного центру загорівся автокран МАЗ. За попередньою інформацією, водій приступив до приборкання пожежі наявним вогнегасником. Незважаючи на це, вогонь швидко поширювався, тому на момент прибуття вогнеборців полум'я повністю охопило авто. Силами 11 чоловік рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу. Вже вночі охтирські вогнеборці були викликані в село Кардашівка, де на трасі Суми-Полтава зайнявся напівпричіп бітумовоза. Зі слів водія, під час руху лопнуло та загорілось заднє колесо, а вогонь почав охоплювати напівпричіп. Чоловік негайно зупинив транспортний засіб та зателефонував на лінію 101. Використавши 4 тонни води, рятувальники приборкали пожежу. Влітку найбільше від пожеж страждають ліси. У 90% причиною цих загорянь стають люди, які необережно поводяться з вогнем та не звертають уваги на необхідність дотримання вимог пожежної безпеки. Такі загоряння вкрай важко виявити у початковій стадії, тому дуже швидко вони можуть перетворитись у масштабні. Застерігаємо громадян про необхідність суворого дотримання вимог пожежної безпеки під час перебування в лісових масивах. Не допускайте необережності у поводженні з вогнем. Не розводьте багать та не кидайте недопалки на землю, особливо там, де наявна суха підстилка. В жодному разі не випалюйте суху рослинність на землях лісового та природно-заповідного фонду і сільськогосподарських угіддях. Не створюйте смітники, тим більше не підпалюйте їх. Варто нагадати, що порушення правил пожежної безпеки в лісах України тягне за собою адміністративну або навіть кримінальну відповідальність та відшкодування винуватцями завданих збитків. Проте, в першу чергу, звертаємось до свідомості громадян і з розумінням поставтеся до вимушених заборонних заходів та будьте відповідальними. При виявленні пожежі, що тільки починається, наприклад, невеликого загоряння трави або тліючої лісової підстилки, спробуйте загасити його самотужки водою або ґрунтом. Обов'язково треба почекати і переконатися, що вогонь не розгориться знову. Якщо ж загоряння досить значне, негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101. Повідомте про подію, її масштаби та чітко вкажіть місце виникнення. По завершенні збирання врожаю в області значно зростає небезпека пожеж. Це пов'язане із загораннями стерніт та післяжнівних залишків, які деякі аграрії бездумно випалюють на полях, не турбуючись над впровадженням сучасних технологій. Через такі бездумні дії полум'я швидко поширюється на значні площі, що може призвести до виникнення загорянь на сусідніх полях, вимкнення повітряних ліній електропередач надвисокої напруги та створити загрозу розташованим поруч лісосмуговим насадженням. Також разом з післяжнівними залишками знищується безцінна мікрофлора полів, яка б могла б суттєво підвищувати врожайність у наступні роки. Звертаємось до сільгоспвиробників.
Пам'ятайте про небезпеку, яку може спричинити така безвідповідальність. У свою чергу, працівники служби порятунку закликають громадян не провокувати пожежі на сільгоспугіддях та дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки. А при виявленні пожеж на полях та відкритих територіях негайно телефонувати на номер екстреного виклику 101. У Сумському районі ледь не згоріло ячмінне поле. Поруч з ним загорілося сміття. Пориви вітру просували вогонь у бік сільгоспугіддя. Небезпеку відвернули рятувальники. Пожежа виникла на околиці селища Низи. По прибутті на місце виклику вогнеборці встановили, що горіння відбувалось на площі близько 400 квадратних метрів, паралельно ячмінного поля, яке знаходилось неподалік. О 15:09 вогнеборцям вдалося локалізувати загоряння та відвернути небезпеку від сільгоспугіддя. А о 16:37, використавши 4 тонни води, пожежу повністю приборкали. Припустима причина загоряння – необережне поводження з вогнем. Ось так чиїсь безвідповідальні дії ледь не призвели до знищення врожаю. Вкотре закликаємо громадян бути відповідальними, не спалювати сміття, рослинність та в жодному разі не застосовувати відкритий вогонь на полях та поблизу них. При виявленні загоряння на сільгоспугіддях та відкритих територіях негайно викликайте рятувальників за номером 101. Літо вже добігає кінця, але це не впливає на кількість відпочивальників на водоймах. Люди намагаються насолодитися останніми днями купального сезону. Проте не всі усвідомили, що такий відпочинок потребує крайньої обережності. Як наслідок, з початку року на Сумщині потонули 45 людей, з них 35 – лише з початку червня. Таким чином підготуватися для того, щоб вийти на водойми, щоб відпочити безпечно, то для того необхідно не вживати алкоголю, ні в коєму разі, не брати з собою алкоголь. А що ж взяти, якщо алкоголь не брати? А взяти з собою речі, які будуть тримати вас на поверхні. Тобто візьміть з собою м'яча, надувну дошку, надувний матрас, ну все що завгодно, що за необхідності, за що ви зможете зацепитися та триматися на поверхні. Для чого? Для того, щоб віддишатися, для того, щоб вгамувати себе, для того, щоб заспокоїти себе, не панікувати, для того, щоб не допустити, щоб вода попадала вам на голосові зв'язки. Бо в іншому випадку, якщо вода попаде вам на голосові зв'язки, то ви не зможете контролювати себе. Ви будете людиною, яка не контролює свою поведінку. Ви будете хапатися за оточуючих, тягнути їх на дно. Тому готуйтесь до виходу на водойму, беріть з собою речі, які будуть тримати вас на поверхні. Обирайте місця, де не глибоке дно. Коли ви заходите в водойму, тобто, що ви заходите, і берег дуже повільно набирає глибину. Щоб глибина в те місце, де ви заходите, не була для вас більша, ніж по груди. Щоб не було навколо вас швидкої течії, будівельних матеріалів, щоб ніхто не пригав з мостів біля вас. По річці не ходили маломірні або багатомірні суда, щоб вас не затягло під винт або не вдарило об це судно. Серед загиблих на водоймах у цьому році двоє дітей. А тому рятувальники вкотре наголошують, купатися діти можуть лише під наглядом дорослих, незалежно від їх віку. Хлопцям, що загинули на Серединобучині, було 14 та 16 років. Якщо ви вирішили піти на водойму разом зі своєю дитиною, то не забувайте про те, що місце ви маєте обрати таке, щоб воно для дитини було безпечним. Тобто дитина не може заходити в воду, де глибина її більша, ніж по груди. Тобто дитина постійно має знаходитися в полі вашого зору, щоб ви в будь-яку хвилину могли подати їй руку і з води дитину достати. Дитина не може стрибати з човна, з матрасу, не може стрибати головою донизу, бо на дні можуть бути якесь каміння там може бути, гілля, щось може під водою пропливати, що може завдати шкоди здоров'ю вашій дитині. Тобто постійно в полі зору, безпечне місце і не глибше, ніж по груди. Перебуваючи на водоймах, відпочивальникам треба слідкувати один за одним, щоб в екстремальній ситуації встигнути вчасно надати необхідну допомогу. І головне, треба вміти самому плавати та навчити цьому змалку своїх дітей. Небезпечне відлуння минулих війн. На Сумщині лише упродовж липня піротехніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій знешкодили понад 500 боєприпасів. Серед знищеного арсеналу – артилерійські снаряди, мінометні міни, гранати, вибухники та навіть авіабомба часів Другої світової війни. А натрапляли на них і під час проведення сільськогосподарських робіт у полі
І подорожуючи у лісах, і під час земляних та будівельних робіт на приватних подвір'ях, та навіть під час відпочинку на водоймах. Рятувальники наголошують, що при знаходженні вибухонебезпечних або схожих на них предметів не можна їх навіть торкатися, а тим більше намагатися перенести. У жодному разі не користуватися поблизу засобами зв'язку. Це може спровокувати вибух. Про можливу небезпеку треба повідомити оточуючих та негайно поінформувати оперативні служби за телефонними номерами 101 та 102. Наголошуємо, вилучення та знешкодження вибухонебезпечних предметів можуть здійснювати лише відповідні фахівці – піротехніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Влітку багато чинників впливає на ризик надзвичайних подій. Тому працівники служби порятунку продовжують роз'яснювати населенню, як запобігти таким випадкам та навчають поведінці у екстремальних ситуаціях. У Конотопському, Роменському, Сумському, Охтирському та інших районах області рятувальники провели рейди по місцях відпочинку населення на водних об'єктах. Громадянам нагадали основні правила безпеки, яких необхідно дотримуватись під час купання, та роз'яснили алгоритм дій у випадку екстремальної ситуації на водоймі. Ми проводимо профілактичні рейди по всім місцям, де відпочивають мешканці. Вручаємо листівки, ще раз наголошуємо про основні правила безпеки на воді. Вони елементарні, запам'ятаються дуже просто. Це, по-перше, потрібно відпочивати на більш людяних місцях. Якщо з вами, якщо трапиться біда, хтось побачить і вам надає допомогу. Тоді ні в якому разі не відпочивати в невідомих місцях. Ми не знаємо, які там, яке дно, які там є небезпеки. По-друге, завжди дивитися за своїми дітьми, якщо відпочиваєте сім'єю. Наступне питання – це вживання алкогольних напоїв. Ні в якому разі не дозволяється і неможливо купатися в такому стані. У Сумах рятувальники разом з поліцейськими, водолазами та вихованцями руху «Школа безпеки» застерігали та навчали містян прийомам порятунку на водоймах. Ці знання та навички можуть стати у нагоді кожному, оскільки той, хто помітив людину, що почала тонути, має знати, як діяти, аби врятувати життя. Якщо ви стали свідком того, що тоне людина, то ні в якому разі зразу не кидайтеся на її порятунок. Спілкуйтеся з нею з берега. Тобто кажіть їй: хлопець, давай, роботи руками, роботи ногами, гриби до берега, пригибай, от до берега вниз по течії, працюй, ми тобі допоможемо, щас тебе врятуємо. І люди дуже часто, десь в 30% випадків, таким чином рятуються, але ви навіть в воду не заходили. Якщо ви вирішили, що ви будете наближатися до цієї людини, то пошукайте на березі, може є які речі, які будуть тримати постраждалого на поверхні. Можете в когось попросити м'яча, надувний матрас, ну все, що завгодно, що буде тримати вас на поверхні. Повільно пливете до постраждалого. Наблизившись до нього, ну десь так з відстані 3 метри, передайте цей плаваючий предмет, який тримається на поверхні, постраждалому, щоб він за нього схопився. Він схопиться і одишиться. Після цього, чого ви скажете, ну гриби до мене, давай до берега, хлопче, погрибимо. І таким чином ви ні руки не дали постраждалому, не наблизились. Тобто і людина так пливе за вами, і ви дивитесь, щоб він на вас не напав, не схопив і не потягнув до дна. Якщо у вас є сили, є навичка, ви дуже гарно плаваєте, ви маєте гарну фізичну підготовку, ви впевнені в своїх силах, то роздяглись, поплили до постраждалого, заплили до нього зі сторони спини, щоб він вас взагалі не бачив, що ви до нього наближаєтеся. Проводите захват під підборіддя таким чином. Всього 2-3 пальчики так за підборіддя схопили, лягли на спину самі, поклали на спину його і потягли до берега. І отаким чином саме працюєте ручками, ножками і гребете його. Відстань до постраждалого, ну десь така от, не витягнути руку, тобто не тягніть його до себе. Втім, так виглядає порятунок в ідеалі. Насправді ж, у воді існує вірогідність того, що все піде іншим, непередбачуваним шляхом. Наприклад, людина може міцно вчепитися в свого рятувальника і просто не дати йому можливості допомогти. Що не можна робити в жодному випадку? Ніколи не можна. Хто б це не був, родич, близький, знайомий, дитина ваша, не давайте постраждалому руки. Як тільки ви дали, отак наблизились зі сторони обличчя до постраждалого, дали руку, постраждалий по цій руці схопився на вас зверху, ви вже під водою. Витягши потопаючого з води, необхідно вміти правильно надати першу домедичну допомогу до прибуття лікаря. Чоловік 30 років. Без свідомості, без дихання. Проводимо серцево-легеневу реанімацію. Запитайтесь, коли прибуде допомога.
саме найперші хвилини надання допомоги, вони є самими головними. А обов'язково основні моменти – це безпека, тобто безпечність міста. Надалі ви повинні визначити свідомості потерпілий чи ні. Надалі, чи він дихає, чи не дихає. І це вже будуть дві ключові ознаки, що допомоги буде потерпілий потребувати. Тобто він без свідомості і не дихає. І наступне, це ви повинні вміти надавати, вміти тиснути. І якщо ви можете, то це буде штучна вентиляція з рота до рота. Але в умовах коронавірусу ми цього не проводимо. Водойма – це передусім дисципліна, а вже потім розваги. У групі ризику, в першу чергу, люди у стані алкогольного сп'яніння. По-друге, діти та літні люди. Втім, нещасний випадок на воді може трапитись з ким завгодно. З початку року на Сумщині потонули 45 людей, з них 35 – лише з початку червня. І все це наслідок недотримання вимог безпечної поведінки на водоймах. Здавалось би, це прості правила, але їх недотримання коштує занадто дорого – життя. А ще найстрашніше – життя дітей. Тому дотримуйтесь правил безпеки, слідкуйте за дітьми. І, звичайно, не заходьте у воду у нетверезому стані. Та не дозволяйте робити це іншим. Навіть якщо це для вас незнайома людина. Сьогодні ви її схопите за руку, а можливо ви їй врятуєте життя. І вкотре наголошуємо – відпочивайте на водоймах у тверезому стані. Та особливо прискіпливо пильнуйте маленьких дітей. Недарма кажуть – береженого Бог береже. Відтак, наша безпека та життя тільки в наших руках. Наразі це все. В ефірі була «Хроніка надзвичайних ситуацій». Телепроєкт АТВ і Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя.